Хотів проскочити на червоне світло, але став причиною загибелі двох чоловіків. Пізно ввечері 5 січня на розі вулиць М'ясоїдівської і Розумовської сталося масштабне ДТП за участю 5 машин. Хоча якби водій Тойоти, таксист, який перевозив двох пасажирів, не став зображати себе пілота Формули-1, трагедії вдалося б уникнути. Від зіткнення спалахнув БМВ, в якому знаходилися чоловіки 29 і 28 років відповідно. Врятувати їх не вдалося. За попередньою інформацією встановлено, що водій автомобіля Toyota, рухаючись на червоне світло, скоїв зіткнення з автомобілем BMW, який їхав на зелений. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди автомобіля Toyota відкинуло на три інші автомобіля – Volkswagen, Mercedes та автобус BUS. Після чого сталося займання автомобіля BMW. 29-річний водій автомобілю BMW та його пасажир загинули на місці події. Кермувальник Тойоти та два його пасажири з різними травмами госпіталізовані. Також доставлені у лікарню три пасажири Volkswagen. Відомості про подію внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами. Водія Тойота затримано на підставі статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Наразі вирішується питання про повідомлення йому про підозру та обрання запобіжного заходу. Слідство триває. Постраждалих відправили в 11-ту лікарню. Водій Тойоти поміщений в травматологію з оскольчатим переломом стегна. 19-річну пасажирку госпіталізували в реанімацію. У дівчини забій мозку. Вночі її провели операцію. Її стан оцінюють як стабільний. У 21-річного хлопця струс мозку. Його життю нічого не загрожує. К нам доставлено 5 чоловік по скорій допомозі. Трое из них в относительно тяжелом состоянии, двое легкой степени. И тяжелые – это пациенты, которые были в такси. Один из них – водитель такси, два пассажира. Водитель такси госпитализирован с переломом бедра, оскольчатым, плюс с ранами в травматологическое отделение. Девушка 19 лет в тяжелом состоянии с ушибом мозга, разможением мозжечка и так далее в реанимационное отделение. Ночью пришлось ее прооперировать. На утро ее состояние стабильное, но она, к сожалению, пока еще нуждается в интенсивной терапии, поэтому она находится в реанимации. С ней был пассажир 21 года, который находится в нейрохирургическом отделении с сотрясением головного мозга, закрытой через мозговую травму, без каких-либо угрожающих для жизни обстоятельств. Два пациента амбулаторные, которые были пассажирами, насколько я понимаю, то ли микроавтобуса, то ли маршрутки, чтобы там было.